У художньому музеї Луцька в межах акції до 45-річчя закладу представили мистецькі скарби Олицького палацу. Артефакти, пов'язані з цією пам'яткою, належать до колекції Волинського краєзнавчого музею. Це живописні і графічні портрети, скульптура, предмети декоративно-ужиткового мистецтва, особисті речі представників родини Радзивілів. Виставковий проект називається «Скарби Олицького палацу». Тобто твори, які зберігалися в Олицькому палаці і власниками яких були магнати Радзивіл. Сьогодні ми представляємо цю яскраву сторінку. Ми знаємо, що ця колекція магнатів Радзивіл не збереглися в повній мірі, але те, чим ми володіємо, це є справжній скарб. На виставці представили і родзинку колекції – велике відреставроване полотно невідомого художника 18 століття, вінчання князя Миколи Радзивіла з Катериною Гонзаго. Друге життя картині дали фахівці львівської філії Національного науково-дослідного реставраційного центру України. Про свою роботу вони розповіли під час культурно-мистецької акції в художньому музеї.